Отже, сьогодні ми говоримо про оновлений MG HS. Неочікувано, правда? Але тепер ви, принаймні, знаєте, що він оновився. Так, цих автомобілів все ще не так багато на наших дорогах, але, скажу вам, чим далі, тим більше. Тому ми сьогодні тут. Для того, щоб розпитати про все. Скажи, а що у вас на стіні робить Renault 5? А у вас є автомобіль, який можна підняти на підйомнику? Де ці двого можна зустріти? На Opel, на Chevrolet. На Opel можна зустріти? Да. На умовно базову версію знижка більше? Ну це ж набрехалово. Базова версія комфорт. Так, ну і топова версія. Це називається синій салон. Червоний. Я не думав, що він настільки... Ну це суперспорт. Ви нас просили, і ми чуємо. Не тільки преміумом, не тільки автомобілями за 2, 3, 5 мільйонів живе Україна. Ось там за склом зараз стоять тачки, які коштують менше мільйона. І навіть найбільша з них, а HS – це, я так розумію, найбільший ДВЗ-шний автомобіль в лінійці MG, також коштує менше мільйона, не в останню чергу тому, що на них оголосили знижки. До 100 тисяч, в залежності від комплектації. Пішли дивитись. Олексій, вітаю. Вітаю. Скажи, ти ж з нами не знімався до цього? Ні, ще жодного. Я ж нічого не путаю. Ні зі мною, ні з Пашою? Ні. Не було? Не було. А ти давно продаєш MG? Спочатку MG в Україні, спочатку продажів. З 21-го року. Ти маєш на увазі з вашого релончу? З нашого зліверику. Зараз про це, до речі, поговоримо, тому що я хотів про це спитати окремо. Це ваш The Wall of Heritage. Так, звичайно. Це щоб клієнти знайомились з брендом. Для того, щоб вони розуміли, що це не просто якийсь бренд, який з'явився в 2009-му, я тут бачу, це останнє, це коли Saic купили, так? Так. А історія починається аж з 1924-го. Яка модель найбільш знакова була? Ну, на твою думку. Тобто я розумію, що у кожного бренду є декілька моделей, і хтось вважає одне, хтось інше. Ну, модель, яка мені саме більше запам'яталась, це MGB. Вона дуже багато знімалась в кіно, ось вона знаходиться в різних кузовах вони були. Кабріолет, хетчбек. Це така культова модель, мабуть, була. Так. Якщо вона висить у вас тут, якщо про неї згадують, то, скоріше за все, в Британії продавалась, правильно? Так. Скажи, а що у вас на стіні робить Renault 5? Ні, це не Renault 5. Це Renault 5, ну в плані. Це MG 6R4. Щось релійне, да? Так. Я не дуже добре знайомий з історією бренду MG, чесно кажучи. Але я так розумію, що це 100 років чи що виходить? 100 років в цьому році, так. Святкуємо. 100 років бренду, нічого собі. Так. Прикольно, вітаю вас. Дякую. Мої вітання. Але я пам'ятаю MG от приблизно з цього місця. Ну так, добре, пам'ятаю, мається на увазі, коли ще їх привозила АІС, чи хто так там їх привозив. Так. Такий сумнівний імпортер трохи був. Так, які але машини тоді вже були гарної якості. От про це хоча я хотів тебе спитати. Да. Вони збиралися, вибачте. Вони вже почали збиратись в Китаї, але якість контролювалась британцями. Тобто все було окей з того часу. Дивись, от того часу автомобіль, я пам'ятаю, ну, MG6, і вони, мене просто сьогодні чи вчора, я не пам'ятаю, їхав, ми так дуже бодро він обігнав, я такий ще думаю, о, прикольно, MG6. Треба буде завтра спитати, типу, а ви їх взагалі можете обслуговувати? Звичайно. Тобто у вас є... MG6, MG350, MG5, MG3 Cross. Тобто всі MG, які були коли-небудь продані в Україні, умовно кажучи, вони вас можуть обслуговуватись? Так, звичайно. Не тільки те, що ви зараз. Ну, от такі старі от кабріолети, більш старіші, я знаю, що вони в Україні є, але поки що у нас на сервісі їх не бачив, а минулих поколінь з 12-го року приїжджають на сервіс. Знаєш, я хочу сказати, що з досвіду свого, я думаю, що ці автомобілі вже перейшли в розділ класика на сайті MG, і там половина деталей просто немає. Ну, так. Да, ти нічого не можеш замовити. Це така у нас проблема була з Jaguar XJ. Тобто, коли ти приходиш в офіційний Jaguar, і тобі кажуть, ну ми можемо ось це, ось це, ось це, і половину списку ми не можемо там. І ти такий, блін, да як, машина 2008 чи 2009 року, ну невже це настільки... А отак. От європейські бренди зараз так якось ставляться. Ну коротше, це внутрішня кухня, я б сказав так. Скажи, будь ласка, ми зараз будемо говорити про MG HS? Так. Це типу кросовер класу якого? Щоб я розумів. CSUV. CSUV? Yes. Це типу як Mazda CX-5? Mazda CX-5, Kia Sportage, Hyundai Tucson. Давай запалимо трошечки. Ось так одразу почнемо розглядати. А ні, давай зробимо паузу. Правильно? Давай. Пауза. Ось
так це виглядає позаду. Як бачите, ліхтарі не прості, як я вважаю. Мені чимось, чесно кажучи, нагадує за рахунок ось цього розчерку і за рахунок самого наповнення, ви вже вбачаєте, BMW X3. Ну, там, звісно ж, трохи по-іншому, там знизу ще є, так, але ну, воно просто таке, знаєте, як крізь матове скло. Таким молоком залите. Ну, комусь BMW нагадує, комусь Mercedes, 94 світодіоди тут в фарах. Оптика в ліхтарях? Так. В кожному 94 світлодіоди? Ну, воно дуже рівномірно виглядає. А через камеру нормально? Ну, пам'ятаєш, просто цільно. Да, ми щось знімали, де ось ця частина була темнішою, здавалося, через камеру. То здавалось на ЗС-і. На ЗС-і, да? Мабуть, так. Але там от якось під різними кутами. Так, вказівники поворотів ось такі. Скромно, але тим не менш діодно, і мені здається, виглядає нормально. Ну, тобто, жодних там якихось претензій бути не може, тобто, чому вони ось тут знаходяться, чому вони бігають, вони якось нерівномірно. Також фішкою вважаємо, що тут труби вихлопні, да, це реальний вихлоп, і в Доресті, і в Ресті так само. Причому на дві сторони? На дві сторони, так. І це 1.5. Цікаво. Ні, це 2.0. Ні, це 1.5, просто що... В них вважається, що тут двигун такий, що розвиває потужність, як в двохлітровому, і тому позначки на 1.5-2. На двохлітровому тройка буде, 30. Серйозно? А скільки тут момент? 200? 250. Там 360. До цього ми повернемось. Давай глянемо, що там попереду. Попереду у нас... Ось так виглядає, бачите, вказівники поворотів. Теж дуже охайно зроблено. От реально дуже охайно. Тут прямо видно, ну не те, що пікселі, але стільнички такі собі. Прикольно виглядає. І оптика. Тобто морда змінилась? Так. Раніше вона виглядала плюс-мінус ось так, зараз так, мені здається, що стало краще. Більш сучасніше стало виглядати, вже можна... Скажи, будь ласка, тут два автомобілі, дві різні комплектації, правильно? Так. Але вони зовні виглядають однаково? Так. Які зміни? Мінімальні відмінності – це ручки в простішій комплектації без хрому. Нам буде сьогодні досить легко, тому що автомобілі однакові. І на позначках, і на трофі комплектації є позначки трофі спопереду і збоку на правому боці. Ага, трофі. Так, це відмінності, по яким можна на вулиці впізнати цей автомобіль. А що означає трофі? Багатша комплектація, краща комплектація, максимальна комплектація. Окей, давай тоді будемо говорити зараз про версії, про комплектації, про те, що ви пропонуєте. Тобто у вас є два двигуни, 1.5 і 2 літри, правильно? Так. І є, типу, дві комплектації. Так. Комплектація ком може бути тільки з півторалітровим двигуном. Ком – це комфорт. Комфорт. І комплектація трофі може бути або 1.5, або 2 літра повний привід. Ага, тобто ми можемо обрати між двигунами 1.5 – тільки передній привід, так. 2 літри – тільки повний привід, так. 2 літри – це тільки комплектація трофі, так. І 1.5 може бути і комфорт, і типу трофі. Так. Угу. В дорестайлінгу ще була комплектація на механіці. Ото якась база, так? Да. Ну, а скільки там вартість була, цікаво? Ще є таких автомобілів декілька, вони коштують 767 тисяч. 767? Так. За новий автомобіль з такою ж гарантією 5 років? Так. 1.5 турбодвигун, 6-ступінчі та механіка. Прикольно. Ну, кому треба механіка, я думаю, що зараз шукати кросовер собі на механіці – це досить складно. Я навіть собі погано уявляю, де можна його знайти, а тут можна знайти. Ну, ок. Ок. Причому це не маленький кросовер, маю на увазі в цьому сегменті, в CSUV. Так. Але давай говорити про ціни. Тобто я у вступі сказав про 100 тисяч знижки в залежності від комплектації. Я так розумію, що на топ там типу 100 тисяч знижка, а на ком комплектацію 100 тисяч знижка, тому що цих автомобілів більше в складі. На умовно базову версію знижка більша, ніж тут? Так. Люксова комплектація, вона зараз найпопулярніша. Ага. І їх залишилось небагато. Тому на них знижки немає. Є ще невеличка знижка, також 60 тисяч на двохлітрову версію. Тому що повний привід не всім потрібен. О, цікаво. Їх також в наявності більше. Це дуже неочікувано і цікаво, тому що, виходить, ви найдоступнішу версію зробили ще доступнішу на 100 тисяч гривень? Так. І скільки зараз коштує такий автомобіль? 916 тисяч гривень. 916? Давай один раз перерахуємо в доларах. Так. Щоб просто всі люди розуміли.
бо хтось не розуміє гривні чомусь. 38,6. 23,700 буде коштувати версія COM на передньому приводі з двигуном 1,5. Так. Версія Trophy. 1,76 мільйон. А, нічого собі, слухай. Ну, через знижку тепер з'явилась різниця, але і, ну, досить... Так, 150 тисяч гривень. Так, так, але досить суттєва різниця в опціях. Тут можливі 4 салони, можуть бути вибір кольорів. А у вас є вони, щоб показати? Так, звичайно. Перейдемо до салонів, побачимо. Але, тим не менш, 1,76 мільйон – це теж передній привод 1,5. Так. Ну, 150 тисяч – це суттєво. Ну, це за опції, за комфорт. 38,6 – 27 900 виходить. Так. Угу. А 2 літри – цей повний привод? На нього зараз знижка 60 тисяч, вартість – 1,175 мільйон зі знижкою. Плюс 100 тисяч до цього. Так. Тобто ти доплачуєш за більший двигун і за повний привод 100 тисяч гривень. Так. Це не так багато насправді. Не так багато. І загалом буде вартість трохи перевалювати за 30 – 30-400. Так. Ого, ого. Ну, цікаво. Окей, давай тоді підемо. З цінами ми зрозуміли все. Просто глянемо одразу, що є в базовому виконанні, враховуючи те, що ви робите на них найбільші ставки. Скажи, будь ласка, ти кажеш, що автомобілів тут прямо є. Скільки їх? Ну, автомобілі взагалі на складі в Україні всіх автомобілів моделі HS. Зараз 60, близько 60 автомобілів. Із них найбільша... Ком – це десь 40 автомобілів. 40 автомобілів. Є вибір по кольорам? І так, є вибір по кольорам. А доплата за колір? Немає доплати за колір. Єдине, що в комі може бути тільки два кольори салону. Може бути чорний і ось такий от... Пісочний. Так, в люксі може бути додатково ще... Ну, взагалі салони відрізняються, так, ми зараз так побачимо. Тобто тут у нас диски 18-ті. Однакові диски. Да, диски однакові. Ну, симпатично виглядають. На гумі Maxxis. Це також китайський бренд, але останнім часом він з'являється на європейцях. Досить активно причому. У нас тут... В цій комплектації електропривода немає. Тут не фарбовані проги, є трохи хрому. Тут у нас лак, теж гарячі труби. Немає електричного приводу. Так, в люксі він вже з'являється. Багажне відділення не буде нічим відрізнятися, тобто повністю... Зараз, зараз, почекай. Прикольно, тут є направляючі просто, і вони з приводом наче. Так, загалом воно стримує, щоб не відлітало, щоб не грюкало. Тут, може, трохи ближче. Я просто вперше бачу багажник, і ти, знаєш, спочатку починаєш з чогось основного, там такий, ага, ну тут там підлога таке собі, ну про це ми зараз поговоримо. Дивіться, шторка кріпиться. Сюди. І тут є обмежувачі, щоб вона не падала. Причому подивіться, як зроблено. І ці обмежувачі обклеєні фетром. Щоб, вона щоб не шум не заздавали в салоні, так? Ні, ну я не знаю, наскільки це ефективно, звісно, але схоже на те, що ефективно. Ефективно, ну тому що тут максимум все зашито і загалом 90% салону зашумлено. Так, тут боковини теж пошиті. Підлога тверда, дивіться, як в Мерседесі. Додатково знизу під цим органайзер додатковий. Є ага, тут така фішечка для зручного користування. Угу. І також плюс. І тут також все пошито. Так, звичайно. Докатка, комплект заміни все під нею. Шумці. Все в шумці, так. Тут пенопластовий якийсь. Це просто, я не знаю, що це. Це просто як так, також захист і антишум додатковий. Ага, ага. В спинки є декілька положень також. Вона регулюється, рівна якщо підлога. Потрібно збільшити. Да, рівна підлога, і можна збільшити, якщо щось треба, підняти вище спинку, там, щоб більше влізло. А довжина виходить тут десь 1,50 м по спинку. Якщо далі до задньої сідушки, то 1,80 м, навіть якщо при бажанні. Блін, можна... вона фіксує? Та ладно, що це? Фіксується, звичайно, щоб не болталося. Ні, це звичайно, а покажи, де вона ще фіксується. Ну, ми до такого вже звикли. Так давай вон там у вас Форд стоїть, давай туди зайдемо, подивимося, як воно фіксується. Ми періодично ходимо до них, так. Да. Показуємо, що у них ну, слухай, я ж нічого не плутаю, там же не фіксується. Я... Ні, не фіксується. Думаю, блін... Ізофікси на задніх сидіннях. На задніх сидіннях на обох ізофікси, так. Але про це ми, може, ще потім поговоримо. Ну, взагалі, якщо отак от подивитись, то... Угу, прямо нічого так.
Камера є? Задня камера, задній трактронік. Ага, ага. Так, добре. Добре. Цікаво. Порожки закриваються дверима також. Пороги закриваються, так? Да? Ну, всі плюси, ті, що мають бути в автомобілі, в цій моделі є. Ну, тому вона сама популярна в нас наразі. А кліренс є? 180. Глянемо? Так, да, без питань. А скільки заявлено? Ще раз. 180. Ні, ну він такий, типу, видно, що... Одна впала? По звуку, наче одна. Ну, так. Да. Це виходить скільки? 18. Але там чесно. Захист. Це з захистом? Ні, захисту немає, але він стає рівно, ну, майже не з'їдає пространство. Скажи, а у вас є автомобіль, який можна підняти на підйомнику? Так, звичайно. Піднімемо? Піднімемо. Так, а захисту немає дійсно. Тоді питання, можна його встановити чи ні? Так, захист доставляємо окремо, це як ідея допопція. Да, кольчуга, да, ставили раніше оригінальні, але зараз перейшли на кольчугу. А були оригінальні? Так. Дорогі? Вона і дорожча, і вона трошки все-таки нижча. Кольчуга становиться майже в рівень, не з'їдаючи кліренса. Ну, якщо рахувати по ось цим частинам підрамника, то може і стати, тому що вони найнижчі виходять. Ну, якщо так, так дивитись. Так. Бак вище, вихлопна вище. На відміну від Чанган, який ви побачите скоро. Такий собі анонс. Але без захисту, звісно, не прикольно, тому що взагалі нічим не прикрито. От так в автомобілі приходять, ну, з заводу, так? Так. Без пильнику. Так. Ну так експлуатувати точно не можна, тому що тут треба закривати, бо у вас одразу ж, причому всі пильники на всіх з'єднаннях просто полетять. Хочу сказати вам, що... Знову ж таки, я просто не знаю, коли вийде цей ролик і коли вийде Чанган, який ми знімали. У нас такий собі тиждень китайських автомобілів вийде. Але якщо подивитись, як зроблений Чанган, то тут можна зробити висновок, що над цим автомобілем думали більше. Або запозичили десь платформу, або принаймні форму деяких елементів. Тому що, ну, подивіться, як зроблена вихлопна система. Тобто також гофра тут досить низько, але вона вища за нижчий рівень, це по-перше. По-друге, ось цей блок, просто резонаторний, він далі знаходиться. Слухай, тут немає сажового фільтру, я бачу, да? Це Євро-5? Євро-5. Євро-5, так? Да? Так. Ну, коротше, з точки зору от складності реалізації деяких елементів, наприклад, там, як вигнути там ту ж вихлопну, кудись її завести, тут зроблено логічніше. Плюс, як ми бачимо, тут може бути кардан. Бачимо ми по, собственно, ось цьому моменту, так? Да? А, цікаво. І він буде, вихлопна буде іншої форми, так? Так. Отут він буде якось кудись тут заводити. Муфта електромагнітна чи віскомуфта? Електромагнітна муфта. Електромагнітна, ну, сучасніша принаймні. Так, добре. З точки зору усіляких там, я не знаю, важелів надійності, тут попереду Макферсон. Макферсон, попереду, позаду багатоважельна підвіска. Да. Амортизатори Сакс. Звісно, дуже складно щось сказати. До речі, знизу ти казав, що туди побачив більше написів Made in China, ніж під Volvo. Ні, під Volvo їх більше. А чи ти кажеш амортизатори Сакс? Саїк. Сакс, так. Ну просто знову треба розуміти, що Саїк – це величезний холдинг, який, скоріш за все, виробляє все. Це в тому числі і муфту BorgWarner, яка тут буде при умові повного приводу, також виробляє Саїк. Коробку виробляє, ну, тобто, по ліцензії, звісно, але виробляє власними силами. Тому тут такий дебелий підрамник, хочу вам сказати. Цікаво реалізований поздовжній важіль. Один, два, три, чотири. Чотири важіля? Чотири. Добре. Стосовно ізоляції автомобіля, тут ми знову ж таки бачимо, що все досить щільно так оброблено. Щільно оброблено, да, також на задніх арках тут теж ізоляційний матеріал. Фетр? Так. Який, так? Да? Да, так, який. Пресований типу фетр. Але це не все. Я хотів вам показати інше, якщо так придивлятися, якщо вже ми тут лазимо. Бачите, тут все оброблено, а ось тут ви бачите, тут просто голий метал. Тобто з часом сюди просто камінням вам посіче, з'являться якісь дірки, і потенційно, ну, гальванізація вас може не врятувати від цього.
Можна того, зробити по бажанню додаткового. Так, я от до цього і веду. У вас же роблять це, правильно? Так, звичайно. Ви просто, коли будете купувати автомобіль, собі отакі тачки. Ніхто не знає якість металу китайських автомобілів наразі. Раніше були проблеми. Зараз, скоріш за все, їх немає, тому що вони постійно ростуть. Але це скоріше за все. Я б точно його обробив на всяк випадок. Це нормально. Правильно? Так, ну таких місць, в принципі, небагато, але не багато. Так, їх можна запитати. Звісно, їх небагато. Ти коли дивишся, тут все, ну, знову ж таки, на рівні інших тут набагато більше обробовано, все правда. Але ось ці просто островки, які залишаються, ну, таке. Я думаю, так, слухайте, я тут бачу навіть стабілізатор. Так. Нічого собі. Поперечний тоненький, такий собі. Мабуть, не сильно стабілізує, але він є, принаймні. Коротше, по висновок, по тому, що можна побачити знизу, все нормально. От просто такий короткий. А єдине, що я хотів ще побачити, як реалізована ось тут історія. Тут відкритий шов. Ну, можливо, це не найкраще рішення. Можливо, можна було б краще. Принаймні, я б хотів побачити краще, але ну, ви також все це бачите. Позаду в нас диски не вентильовані. Попереду вентильовані. Попереду у нас вентильовані диски. Коротше. Небюджетний набір для автомобіля, який коштує, як я вважаю, достатньо дешево. А кредит є? Так, є наразі кредити, різні умови. Ти знаєш, я просто які умови? Нульовий кредит є? 50% на рік, 60% на 2, 70% на 3 роки. 80% на 4? Ні. 70% на 3. Блін, ми нещодавно щось знімали, і хтось мені каже, а, Hyundai. Пам'ятаєш, чувак взяв собі Тусан перед... Я чув, да, я бачив це, я вчора дивився. Оце нормально. У нас також є такі історії, от ЗС-ки, вони коштували тоді 450 тисяч, кредит, мінімальний внесок 20%, теж на 5-7 років. Там по... Це круче, ніж крипта. По $100 да, в місяць платить зараз вже все. Це, машина вже коштує 720, майже в два рази більше. Так, а тепер у мене таке питання. А це ж найбільший ДВЗ-шний автомобіль у вашій лінійці? Так. Він найбільший. Уан, оцей, який стоїть поряд, він менше. Довжина в нього така сама, дуже схожа за габаритами, але тут більш скіз криші. Такий різкий, менше місця ззаду, менше трошки багажник. Вони однакові їдуть? Їдуть? Да. Тут стоїть інша коробка, він динамічніший. Динамічніший? Так. По вартості плюс-мінус там? Уан трошки дешевший. Дешевше. Да, він займає нішу якраз між ЗС-ом і HS-ом, і тому у нього така, ну, ближче до HS-а, звичайно. А, я навіть відчуваю, в чому, в чому є здешевлення. Але я потім... скажи, а це ж нова модель вже? Це нова модель, вона з'явилась тільки в кінці минулого року. Ага, а HS коли з'явився? Цей в минулому році, до Рест з 19-го року почав випускатися. З 19-го року він випускається? Так. Я просто про що? Я ж на MG їздив тільки на MG4, і скажу, ну, взагалі мені сподобалось, тому що там електрична платформа, яка налаштована прикольно. А на ДВЗ-шних я не їздив. А, ну і на MG ZS EV я проїхався трошечки. Просто думаю, може взяти на тест, але ну, я думаю, немає сенсу брати HS. До того ж, я так розумію, він добре продається. Він добре продається, так. Ну, люди про нього знають. І тому в рестайлінгу майже нічого не змінили. Двигун ходова, змінили зовнішність, а все, що відпрацьовано, його залишили. Так, ще давай закінчимо. Я бачу цю топову комплектацію і не бачу парктроніків. Спереду немає парктроніків, немає. Це додаткова опція. Додаткова опція, але я бачу камери по колу. Ні, тут задня тільки камера. А це що таке? Це заглушка. А, це заглушка? Так. Типу, знаєте, як раніше було, продавали автомобілі з аудіоподготовкою? Тобто так, так, просто так. Дірка для монітора. На інших ринках тут можливі камери 360. У нас... ви можете встановити сюди камеру 360 так. І підключити через центральний монітор? Я думаю, що так. Угу. На MG4 в мінімальній комплектації, де камери не було, ми вже почали встановлювати камеру. Через головну систему? Так, звичайно. Я думаю, і вони просто бажання... також оригінальні деталі? Так. Не якісь там сторонній виробник? Ні. Ну, це нормально. Тут, тепер повертаємось до тих прекрасних цифр 2.0T, ну 20T, що написано позаду. Просто в китайських брендах можна було зустріти подібні рішення, коли писали там 230T. Це означало, що там крутного моменту 230. Або щось подібне. Але щоб написали на 1,5-літровий двигун 20T, я такого не бачив. Можна було б написати там, я не знаю, кількість клапанів, або ще щось, типу,
Але це мабуть, це, попахує. Щоб думали люди, що там 2 літра, ну, так само, як відповідно на... Ну, це ж... Набрехалово? По кінським силам, по потужності, вони, якби, 1,5-літровий турбовий двигун десь дорівнюється до 2-літрової атмосфери. Ну, я гадаю, що логіка така була. 2-літровий... Ну, добре, і які тут характеристики? 162 кінські сили, 250 крутного моменту. Тут 4 циліндри? Так. Чи 3? 4 циліндри. Ага. 200, скільки ти сказав? 60? Крутного? Да. 250. 250 крутного. Ну, можливо, так і є. Тут TGI, що означає ця буква? Це двигун, не зніметься. Розроблений компанією, так, ну, тут. Ясно. Компанією SAIC разом з General Motors. SAIC General Motors? Так. Тобто це двигун американський? Ну, це сумісна розробка, скажімо так. Я люблю розповіді про сумісні розробки, які використовуються тільки на ринку Китаю. Ні, вони використовуються на ринку, на інших ринках, скажімо так. Такі двигуни ставились. Ну, окей, де ці двигуни на Опелі, на Шевроле. На Опелі можна зустріти? Так, да, по моделям не пам'ятаю, Шевроле Малібу точно такий двигун стоїть. На Шевроле Малібу такий? Так. А де ще? Ну, де там, на Крузі він є? На Бьюіках, але по моделям. Більше це американський ринок. Ну, Бьюіки, ти так зараз просто Сергій на мене так дивиться з такими очима. Просто ну, Opel Buick, там же ж вони, так. Там якийсь умовний Buick Enclave, цей типу кросовер, він же ж невеличкий. Так, так, так. Ну, він же зараз вже уменшений. Тому але там, ж приймається Buick. Ні, ну, Buick, так. Да. А Chevrolet, Malibu, вау. Так, так. American Lifestyle. Ну, окей, тобто ми зараз додамо список, я думаю, автомобілів. Я просто почитаю, uh-huh. на яких він встановлюється реально. Так, чи це, чи не так. І тут буде якось там. Окей, а що по двигуну, в принципі? Тут чавунний блок, алюмінієвий? Блок алюмінієвий, чавунні гільзи. А, гільзований. Да, і ланцюговий він. Слухай, тому... я так підозрюю, що це старий двигун, так? Да? Ну, тобто не те, щоб там він на 20-го року, умовно кажучи. Ну, він раніше з'явився. Оскільки модель з'явилася, ну, розроблялась 18-й, почала запускатись 19-го, то двигун орієнтовно з 15-го, 16-го. Ні, якщо ти просто згадуєш про Malibu, то я підозрюю, що там, можливо, і раніше. Можливо, раніше. Якщо вони дійсно... дивіться, якщо він дійсно встановлюється на Malibu, то, скоріш за все, він спочатку з'явився на американському ринку, ніж на китайському. Скоріш за все, так. Просто підозрюю, так. Що так було. Ну, я вважаю, що з компанія SAIC вони допрацювали його вже конкретно, мабуть, під європейські ще стандарти вони додали. Тут телевізор так прикольно закритий, пластиком. Турбіна Гарет тут стоїть. Турбіна Гарет. Так. Ні, я про те, що просто дуже часто буває, коли ти відкриваєш китайця, ти такий дивишся, і ну, бувають елементи неохайні. Я зараз, знову ж, може, мене хтось буде звинувачувати в тому, що я якось неправильно сприймаю, але колись ми знімали, пам'ятаєш, Cherry Tiggo 7 Pro? І тут, я ніколи цього не забуду, були просто скоби з цього, блін, зі степлера. Ну, ну коротше. Звичайний фріон стоїть. Так, давай до двигуна знову. Тут пряме впорскування, не пряме? Так. Що так? Пряме. Пряме впорскування. Ага. І які заявлені витрати? Змішаний цикл 7,3. Угу. Ну, в реальних умовах в міському циклі десь в районі 8-8,5 виходить. Непогано виглядає все, що я можу сказати. Те, що я казав, максимально по шумці немає. Немає гідрі? Немає. Фаза регулятора? Це не пам'ятаю, чесно кажучи. Тут є багато місця для газу. Але ну, тут пряме впорскування. Ну, ми не рекомендуємо встановлювати ці двигуни газового обладнання. Та й, на атмосферні двигуни без питань можемо встановлювати на... Ні, ну можна і на турбові встановлювати. Тут, можна, але через мають бути рекомендації да, від да. сервісу. Так, а коробка? Коробка робить самоступінчатий. Це розробка Bosch і Borg-Wartner. Семиступінчатий з сухим щепленням. Так, на 2-літровому повноприводному, там 6-ступінчатий з мокрим щепленням. Щось мені це нагадує. 7 ступенів. 10-250 тут назва. Ну, тому що він тримає момент 250. Так. Я маю на увазі, типу, семиступінчатий сухий, 6-ступінчатий мокрий. Це колись, це як DQ200, DQ250. Ну, 6-ступінчатий мокрий, там встановлюється, щоб
там більша потужність, більше крутний момент. Ну так, да, там він тримає більше крутний момент, тут все зрозуміло. Я маю на увазі, що не семиступінчатий мокрий, не восьмиступінчатий мокрий, а семи і шести. Маю на увазі, таке ж сполучення було колись, увага, коли був сухий робот і мокрий робот. Можливо, 6 так. 7 ступенів. Так, ну, це таке, притягнуто за вухо. Окей, про надійність щось можна сказати цих агрегатів? За час продажу у нас жодного звернення по двигунам, по коробці. Пробіги по двигуну вже зафіксовані 130 тисяч в Україні. 130 тисяч? Так, тільки ТО, без ніяких питань. Блін, коли ж ми прийдемо в салон, нам скажуть, слухай, чесно, були проблеми, от такі ти... Ну, звернення бувають, зазвичай бувають, мінімальні. Патрубок, патрубок, ні. Коробка, двигун. 130 тисяч пройшло і нічого? Ну, по тому випадку конкретно не скажу, це максимальний пробіг, який я знаю. Загалом на сервіс по зверненням по коробці немає. Я забув згадати про автоматичні шпори. Це також плюс. Ми просто до цього ж звикли вже, тому ми про це не кажемо. А тут просто LED-оптика, да? LED-оптика. Full LED датчик світла. Просто хотів похвалити, якби у вас був галоген, що можна змінювати, типу, так. В Дори Стайлінгу була комплектація ком. Галоген, було зручно змінювати. Можна, я не знаю, що Звичайно, ми на цьому наголошували, клієнти користуються. Хрен туди залізли. І той галоген можна було міняти на LED, тому що тут лінзована фара. Але це вже не актуально, тут діоди. Але я хочу повернутися до питання того ж роботу. Гарантія. Як у вас гарантія на автомобіль? 5 років 150 тисяч на всі вузли, окрім тих частин, які мають знос. Механічний знос? Так, механічний знос. Це елементи ходової. Це дисків щеплення? Так, також. І скільки у вас? Ну, там є пробіг, якийсь регламент, ну, умовно кажучи? Так, на ці елементи... О, дивись, у Hyundai 20 тисяч. 10 тисяч або 6 місяців. 10 тисяч або 6 місяців. Так. Ну, принаймні, ви про це кажете. А не брешете про те, що гарантія на весь автомобіль? Сервісні випадки, у нас є сервісний відділ. А є взагалі книжка, де оце все розписано? Тому що я іноді в тестах показую. Ну, у вас же машинки. Так, сервісна книжка, так. Да. А знайдеш? Так. Да. Я просто, я в тестах показую, ну, кажу про те, що у вас в книжці написано, які виключення є. І чомусь мені іноді в коментарях пишуть, ну, там, типу, якусь херню. Там все розписано. Нормальний виробник вам покаже, на що не розповсюджується гарантія. Зараз принесуть, я думаю, що я знайду. Деталі, що піддаються зносу. Фільтр масляний, свічки запалювання. Ну, давайте, окей, я просто прочитаю. Акумулятор пульта дистанційного керування, щітки склочисників, лапочки, фільтр салону, повітряний фільтр, гальмівні колодки, диск щеплення. Шини, фільтр, паливний акумулятор. Насправді не так багато. Не так багато. Ну, саме основне плюс-мінус. А виходить так, що у вас, вважаєте, на весь автомобіль гарантія розповсюджується, окрім дисків щеплення. Так. Те, що піддається механічному зносу. Тут навіть гальмівні колодки є? Є. А дисків немає. Тому, якщо ви диски складете, то можете по гарантії замінити. Окей, лакофарбове покриття. Так само. 5 років 150 тисяч, да, і сквозна корозія кузова. Теж 5 років? Так. Ну, насправді, там у більшості брендів більша гарантія нас від сквозна корозія. Так, так. Але я не зустрічав таких ситуацій. Ну, в принципі, тут кузова гальванічно оброблені, і минуле покоління показало, що з ними тут нічого не стається з MG. До нас на сервіс приїжджають машини там 13-х, 4, ну, машини, яким по 10 років вже там без питань. Вони витривалі досить, порівняно з іншими машинами, які збираються в Китаї. До цих питань немає взагалі. І перед тим, як глянути на салон, тому що тут досить багато елементів, які мені дійсно здаються цікавими в плані дизайну. Прикольно. Скажи, будь ласка, де він продається взагалі ще в світі? Ну, в Китаї зрозуміло. В Європі він продається і загалом в 36 країнах світу він продається. В європейських найбільших країнах – Британія, Німеччина, от нещодавно почав в Польщі продаватись, Іспанія, Італія. Дивись, ми чули про те, що MG4, він там, типу, бестселер, топ-6 і так далі. Електричні автомобілі продаються більше, зазвичай, бензинових менше, але продаються в Європі. Треба дивитися, якщо ви їдете туди, якщо ви там хочете обслуговуватись, треба дивитися, в якій країні продається конкретно бензин. Угу. Але головне, що продається, я так розумію, що у великих країнах він є. Присутній звичайно, бренд. Да. А це про... Ну, в Британії найбільше, як так ні, показалось. Ну, звісно, так. Звісно. Окей, давай, ні, давай з дешевої почнемо. Це ж за нею ми сюди і приїхали.
базова версія Comfort або Com. Comfort. Тут в нас шкіряні сидіння, але це шкірзам чи екошкіра, ні, так, це екошкіра. Шкірзам чи екошкіра? Шкірзам, екошкіра. Не знаю, на дотик нормально. Не такий не поліуретан, як от буває, ти сідаєш, як, а як в цьому, в MG4. Отам взагалі інша якість. В MG4 там тканина посередині, там боковушки тільки. А там не було шкіри? Було вставками на задньому ряду. Так, такі ж вставки, як тут. Але вони, оце там вони тонкі. Такі, ну, прям, ну, не знаю, не прикольно. І тут ти розумієш, що груба фактура і досить приємно все це. Хотілося б бачити тут перфорацію, тому що я підозрюю, що, та навіть якби це була шкіра, було, ну, влітку буде так собі, буде парити. Може, може принаймні парити. Я б сказав, чесно, це чесно. Може парити, так. Чесно. Не подовжують електричні регулювання. Електричне регулювання сидіння водія. В базі. В базі. Типу. Так. Не регулюється кут завалу. Сідушки не регулюються, да. Але ви можете перед-назад по висоті і спинка регулюється. Вгору вниз і спинку. Ну, слухай. Скажімо так, мені неочікувано було і це побачити в цій комплектації. Так, куди телефон? Кермо по висоті по вильоту регулюється. Зараз, зараз глянемо. Двері. Щось нам останнім часом якось щастить. Все постійно зачиняється як треба. Чому вона почала пілікати? Фари включені і двері. Ні, вимкнені. А ключик всередині, ми закриваємо двері. Отак, зробимо, вона перестане. Форум, спікери, але так точно. Алан Бадоєв, блін, на найцікавішому місці вимкнув. Так, куди телефон можна покласти? Ну, зазвичай сюди. Ось так. Ось це у вас поличка для телефону. Не найкраще місце. Я б хотів, ну, сюди як покласти. Такого спеціального місця немає, тут USB. USB-підкурювач. Одна USB під CarPlay, тут провідний CarPlay. Тобто ви не можете користуватись якимось маленьким просто дротиком, щоб у вас так охайненько тут все валялось? Ну, а якщо є маленький дротик, поставити? В принципі, можна спробувати. Але тут, мені здається, буде зручніше. Або можна відкрити. Тут ми бачимо ще підстаканнички. Виймається ця штука, робиться більше. Тут ще щось, отак можна покласти. Так, можна телефон. Так покласти. Єдине, що воно все пластикове жорстке, я б, звісно, хотів, щоб воно було м'якесеньке. Ну, ну, це вже. Так, да, да. Але ми, давайте згадувати вартість автомобіля. Тим не менш, воно тут є. Добре, хай телефон тоді лежить тут. Кермо. Кермо регулюється в дуже обмеженому діапазоні, насправді, по виліту, але регулюється. Знову ж таки, якщо ми згадуємо про те, що автомобіль коштує мільйон 916 тисяч, не так вже часто. Хоча, слухай, ну, в принципі, тут я розумію, що про що я. Мені б хотілося просто його більше на себе, через те, що компонування салону таке, що педальний вузол, він досить тут знаходиться, і високим водіям. Ну, я вам просто можу сказати, що вам буде помірно зручно. До того, що якщо ви звернете увагу, я, ну, ні, ну, дивіться, мені мало місця. От по висоті, але мій зріст 2 метри. Тобто, якщо ваш зріст там менше 193 сантиметрів, наприклад, то буде, мабуть, нормально. Ну, можна і трошки ще спинку опустити. По ногам треба дивитись, тому що якщо далі посунутися, то до керма тягнутися. Ну, коротше, це так, знову ж таки, це специфічна історія, треба дивитись під себе. Звісно, не BMW, звісно, в деяких європейцях, наприклад, в Peugeot зручніше. Але, знову ж таки, давайте порівнювати ще й вартості. Ну, Ярик, почекай. Що? Тобі, ну, ти торкаєшся, але ж тут панорама. Ну, немає ж автомобілів без панорами. На механіці, в доресті. Так. Да. А тут панорама завжди. А панорама — це... Панорама — це класно. Це плюс. Звісно, за 916 тисяч, де ти знайдеш панораму? От, от, от. Це правда. Але, ну, мені ж не в панораму дивитися, а їздити. Хоча можна і так. Блін, до речі, непогано відкривається. Мені здається, VHS і так уже відкривався. Я в цьому ж салоні, на цьому ж місці про це говорив. В Затесі. В Затесі, так. Да. Ми зачинимо. Можна і шторку зачинити. Слухай, ну панорама... Ні, і шторка є. Ти диви. Ну, і зупиняється. Панорама за 916 тисяч. Цікаво, де вона є. Є люди, правда, які розказують, ну, що панорама — це не зручно. Ну, це на смак. Так от зачинив і все. І нема в тебе панорами. Ну, а дітям радість. Дітям радість. Ну, так, насправді, так, мені є. Радість. Мені дуже подобається, коли панорамний дах є. Я так звик. Але особливо, коли він просто вклеєний і не відчиняється. Щоб він ще й не скрипів. Угу. У вас же скрипить, мабуть? Ні, не скрипить. Окей, давай відкриємо, щоб світло було більше в салоні. Отже, про кермо далі. Тут є перфорація. Я так розумію, немає підігріву? Підігріву немає, але воно шкіряне повністю. В шкірі.
Так. Це не еко-шкіра, так? Ні, це натуральна шкіра. Ну, на дотик дуже схоже до того, що на сидіннях, насправді. Перфорація. Тут оце м'який пластик, насправді. Він приємний, він, ну, типу, ок. І позаду керма також м'який, нормальна. Тут нормальна. В більшості використовується м'який пластик. Дуже схожий, схожий за фактурою. Так. На той пластик, який на дверних картах, який на передній панелі. Він тут також м'який, тут пошито все шкірзамом. Подивіться, справжня строчечка. Тут же починається жорсткий, що очевидно. Але нижче також пошито шкірзамом. А це вже не очевидно, я б сказав так. Ну, непогано, звісно. Зазвичай це прерогатива якихось більш дорогих версій. Ну, знову ж таки, якщо врахувати, що це комфорт, все ж, а не база, то це також не найдешевша версія, просто автомобіль коштує досить небагато, так, скажімо так. Механічні клавіші на кермі. Механічні клавіші. І регулюють вони що? Керуєш ти ними? Це звук. Це бортовий комп'ютер. Я зрозумів. Дуже простий, олдовий, старий, не знаю, можете, ну, якісь ще слова пригадати. Класичний, да, бортовий комп'ютер, який нагадує вам на мікрохвильовці екран. Ну, зате він максимально інформативний. Ну, дивись, обираєш четверту програму, це обираєш вати, потужності, тут ти виставляєш час, і воно піп-піп-піп-піп. Приготувалось. Все просто. Але він є. Так. Ну, добре. Добре, добре. Звичайні класичні, ну, ж прилади, коли за це будуть просити більше грошей, насправді, зараз поки що ні. Чимось нагадують Audi шрифтами. Тобі як? Є щось спільне? Ну, більше клієнтів кажуть, що нагадують ВАГ-групу, так і є. Ну, так. Ну, от саме Audi, я б сказав. А якщо подивитися на дефлектори, гляньте, вони більше нагадують Mercedes. Наприклад, в них також є подібна реалізація. Нічого поганого я не бачу в тому, що в автомобілі за 916 тисяч так само, як в автомобілі за 2 плюс мільйони. Ну, типу, просто якби воно було ще якось каряво зроблено, то я б, звісно, сказав, ну, блін, навіщо? А тут такий же клік. Так і є, так. Навіщо переплачувати? Ні, ну, ну, давай, не настільки вже, але просто я маю на увазі, що механіка ось цього всього, вона... На якісно зроблена, звичайно. Нормально, абсолютно охайно, ну, делікатно ходить. Тут є у вас відкриття-закриття, є блок склопідйомників на такому звичайному сіренькому пластику, але принаймні склопідйомники, бачите, вони їх зробили досить складними з точки зору, ну, от, вигляду. У Hyundai ми нещодавно знімали Santa Fe, я докупався до них. Там вони були якимось такими... Дворежимні чи ні? Так. Нормально, вони так, просто... Нормально, нормально. Просто треба звикнути, так. По колу дворежимні склопідйомники. Це непогано. Оце мене здивувало, коли я побачив той автомобіль, що перфорація є тут. Да зробіть її на кріслах, йомайо. Чому вона ось тут є, ось тут є. У вас так сильно потіють руки, а тут у вас що потіє? Блін, на кріслах треба робити. На кріслах ніхто не побачить, а тут же ж видно все. Ну, це логічно, так. Так, у нас тут класичний важіль КПП. Жодних питань бути не може. Аварійка. Це додаткові клавіші з'являються в більших комплектаціях вже. Угу. Все зрозуміло. Тут в нас керування кліматом, правильно? Так, да, тут додатково зберегли механічний блок. Тут не тільки клімат, тут, ну, загалом доступ до налаштування. Ні, це механічні клавіші. А, отак. Це якраз, да, для зручності зберегли, щоб не завжди потрібно було користуватись дисплеєм. Просто трохи неочікувано в тому сенсі, що... ну, я думав, що тут, як у Peugeot, це сенсори, а тут у нас механіка. Ну, коротше, тут насправді такі речі. Можна звикнути, мабуть. Ну, впевнений, що можна звикнути. Є Apple CarPlay, Android Auto, звісно ж, дротові, але так, вони є. Тобто, тому що автомобіль Європи, ну, на ринок Європи поставляється. І тут ось така мультимедійна система. Блін, всі мультимедійки різні. Я ж не плутаю, що в MG ZS EV не така мультимедійка. Не така. В електромобілях взагалі вона більш уже осучаснена. Тут вона оновлена в порівнянні з дорестайлінгом, але просто вона більш як бензинових автомобілів, тому що тут менше опцій. Тобто, то можемо сказати, як якийсь Xiaomi 22-го року, а це як HTC 16-го. Ну, важко так сказати, але нехай буде. Ні, просто по цим іконкам. Так. Азер, смартфон, кар, хоум, стірінг, віл, батон, сетінг. Це налаштування цієї. Є окрема кнопочка, прикольно.
Мір можна, щоб воно опускалось. Ні, це ж складалось. Ще, щоб воно відключити складання. Щоб а на задньому? Ні, не повертають. Тільки музика глушиться. Зате є камера. Камера такої собі якості. Об'єктивно, тут навіть може не заводитися і не під'їжджати нікуди. Ти бачиш, але вона є. Вона не дуже широка, оце єдине. Таке враження, що... Не цікаво. Так, смостимо, можливо... Ану, Серега, зараз я підійду до краю. Чекай. Нога є. Видно? Ногу так. Ну добре, а отак видно? Ні. Отак я стою на рівні середини колеса заднього. Ну тобто, якщо б там був стовпчик, я б і не помітив в такому вигляді. Ну вони ж задні, вони не бокові. Ні, я маю на увазі, що якби вона була ширша, я б це побачив. А так тут, ну, на, ну може, 20 градусів кут. Ну, просто таке. Коротше, але вона є. За 916 тисяч гривень це непогано. Так, що тут в мультимедіа? FM? Радіо, налаштування автомобіля, підключення до телефону, загальні налаштування. Коротше, сюди ви лізти не будете, тому що тут нічого немає. Але найголовніше, що тут є, це керування кліматом. А вам доведеться це робити. Тут просто кондиціонер. Так. Да? Звичайний кондиціонер, і це мінус. Ось так ви регулюєте холодно-тепло. І так ви регулюєте швидкість обдуву. Ну, звісно ж, це досить складно. Ну, мається на увазі, що... Ну, хоча... Чи чому складно? Ну, от, наприклад, да, в той же... Я останнім часом просто порівнюю з Теслою все, тому що більше проводжу часу за кермом саме Тесли. Там така маленька піндюрка на екрані, і ти маєш туди тиснути, ну, і то, сенсор, в принципі, те ж саме. Да. Тобто екран більший, а всіх те саме. Логіка така ж. Ну, тобто... ладно, так, окей, тут ми... Це, тобто через екран ви будете керувати кліматом, а друге, що ви будете робити, це підключати Apple CarPlay Android Auto. Якщо ви користуєтесь цими системами, то сенсу розглядати ось цю мультимедійку як щось суттєве немає взагалі. Де рециркуляція? Тільки тут. Все. Так. Так, добре. Підлокітник рухається вперед-назад. Ну, непогано, до речі, не помітив. Я думаю, що це корисно, тому що я... Ну, далі мені сидіти сенсу взагалі немає. Тобто більшість людей будуть просто сидіти ближче, і тут те, що він рухається, нормально. Тут пластик у нас такий собі приємний екопринт сірого кольору. На дотик все ось це, ось ці речі. Сказати, що це дешево, не сказати. Нормально. Досить великий бардачок. Нормально. Пластики, можливо, трохи грубі. Це взагалі без питань. Але... В рамках сегменту автомобілів CSUV. Якщо ми зараз знову ж таки пройдемо в Ford, звісно, ми, скоріш за все, побачимо дещо кращу ергономіку суцільно. Тому що там ось цим буде краще, сидіння будуть, можливо, зручніші, хоча тут нормально, не знаю. Скоріш за все буде, не скоріш за все, а абсолютно точно ви будете сидіти нижче, кермо буде далі, тобто ви сядете зручніше. Але і вартість буде трохи відрізнятися. Звичайно. Тобто такої комплектації ви не отримуєте. З панорамою, там зі шкіряними сидіннями або напівшкіряними. Тобто тут треба дивитись. Але це базове оснащення автомобіля, який ви можете отримати, правильно? Так. І ось там стоїть щось цікавіше, тому що я бачив там ковші і жовті, ковші. І жовті прикольні так, сидіння. Так, і вибір салону. Пішли туди. А, тут ще поперек регулюється. Регулюється поперековий підпор. Так. Підпір, підпор. І спинку також під себе можна налаштувати там. Це Макс. Ну, дивись, по довжині не дуже. 2,7 метр буває краще, але у вас досить довгий багажник, хочу сказати. Позаду, до речі, матеріали м'які. Регулюється кут. USB-порти, воздуховоди для задніх пасажирів. Так, да, звичайні Type-A порти. А там попереду є? Звичайні. Рядочки, все правильно. Так, тут у нас дефлектор є. Ну, прикольно те, що ось це м'яко, тут є кишеньки, тут є дефлектор, тут є зарядки. У вас панорама, яка заходить аж сюди. Насправді прикольно. Якби мій зріст був 180, я б з таким кутом нахилу я б міг їхати. В BMW 5-ірці, яку ми нещодавно знімали, але ще не випустили, позаду гірше, ніж тут, місця стільки ж. Я от не розумію цього, я взагалі не розумію. Там два, там без
без пів сантиметр, 3 метри база. І що ти там кажеш про підлокітник? Лакшері. Ого. Блін, ну це прикольно. Так пошито, знаєш. Там якраз в підлокітничку, як ти казав, щоб тут було м'якенько в задній частині, там все обшито. В дальній, в наступній. А. О, все у флоці. І ти такий сюди хлоп. Ну, якщо телефон вліз, звісно. Ну, знаєш, що це все... Ну, непогано, так. Так. Ну, тут навіть ти нічого і не додумаєш. Тут може не брехати. Тобто, якщо там в передній частині я трохи брехав, то тут може не... Ні, блін, так. Підігрів немає, так? Ззаді немає, переду є. А там є? Ні. Підігрів у всіх комплектаціях, тільки передній сидік. Пішли тоді. Так, ну і топова версія, яка називається Трофі, звісно ж, вона вас зустрічає ось цими ковшами, і це дуже прикольно виглядає. Не під кожний зріст, мені, звісно ж, не зовсім підходить, але, ну, на вигляд просто супер. Так, і тут є прямо алькантара. Сидіння з натуральної шкіри, комбіновані з екошкірою і вставки з алькантари. Ага, тут вже натуральна шкіра. Так. Ну, на дотик, дійсно, воно сильно відрізняється. Тут таке, якщо так от провести, то ви бачите. Тут у нас шкірзам, тут натуральна шкіра і ще є алькантара. Класно. По налаштуванням все те ж саме, абсолютно. Все те саме, і в пасажира з'являється електрорегулювання. Ось спинки, подушки, і це, звісно, мінус. І не можна зробити сидіння нижче, як і там. І це від мене була б така, ну, найбільше дорікання до цього, тому що я б особисто хотів сидіти нижче. Що я тут бачу перед собою? Я бачу напис «Суперспорт». Що це означає? Суперспортивний режим. Можна назвати цю модель MG HS SS? Так, звичайно. Суперспорт. Клас. Ну, реально, що це таке? Тут три режими їзди додаються. Eco, Normal і Sport. В спортивному режимі пелюстками можна користуватись. Пелюстки. Додаються пелюстки ще. Так. Там пелюстків не було. Eco, Normal і Суперспорт. Отак. Правильно? Так. Ну, прикольно. Якби отак вона запускала ще двигун, було б, мені здається, ще цікавіше. Типа, як у Феррарі. Так, все окей. Ну, світлий салон, звісно, абсолютно по-іншому сприймається, тому що тут ось ці панелі, вони просто відволікають від себе. До речі, стоп, ти казав, що тут є Ambilight чи щось таке? Чи мені здається? Так, завести потрібно. О, ми бачимо. Дивіться, тут є Ambilight. Ось так, червоний. Його можна регулювати кольор? Так, можна регулювати кольор. Є велика палітра кольорів. Lightning, Ambilight settings. Ага. Можна налаштувати, можна вибрати так, під режим. Так, і вибрати, який вам подобається. Можете так, можете так. Ну, нехай буде червоний. І також яскравість. Це суперспорт, все ж. Складновато користуватися цим, він якось такий чутливий занадто. Звикаєш до цього дуже швидко, коли кожен день користуєшся. Ні, ну звісно. І у вас є кластер, подивіться. Кластер величезний, до речі, 10 плюс дюймів, так? 12 дюймів, 12,2. А, серйозно, видно? Ну і непогано виглядає, хочу вам сказати. Єдине, що, можливо, було б непогано тут бачити трохи більше кадрів на секунду, тому що, ну, не зовсім плавно все це відбувається. А що там в СС? Ну да, от ви бачите, така штовхає трошечки анімація. Суперспорт. І тут є клавіша Mode, і ми можемо обирати. І є ще режим Custom, якому ми можемо самі налаштовувати під себе. А, навіть так. Слухай, а чого ти англійська? Немає української, не? Української в цій моделі ще немає. А що значить, але моделі? Очікується. В MG1 українська вже з'явилась. А просто... в MG1 є? Так, вона вже з'явилась у всіх автомобілях. Угу. Просто автомобілі, які знаходяться вже в Україні, потрібен час, щоб їх перепрошити. Але це українська буде очікується доступна? І планується. Ага. Тобто просто треба приїхати буде на сервіс, вона ж не вміє оновлюватися. Вона не вміє оновлюватися, так. Ага, так, зрозумів тебе. Що тут іще можна побачити? Кнопку електричного відкриття багажнику. Так, кнопка відкриття багажника, відкриття з ключа також він відкривається. І... Да. І я тут бачу дзеркало з автоматичним затемненням. Там механічне, звичайно, було, тут у нас вже автоматичне. І ось цей блок, він досить великий. І він нам говорить про те, що тут є якась безпека, скоріш за все. Правильно я розумію? Так, да, я бачу тут бліз, а що ще? Да, тут сліпі зони і допомога
при смузі руху. Він асистент, допомагає, підказує підказки. Коли він здається. Не підрулює? Ні, підрулює немає, правильно? Просто сигналізує. Ага, а адаптивного круїзу не з'являється? Круїз-контроль звичайний. Звичайний круїз. Такс. Ну, звісно, окей, з точки зору вигляду внутрішнього, тут не можу сказати зовнішнього, внутрішнього вигляду, він набагато багатше. Отак от, ніж той. Якби там був, можливо, світлий салон, можливо, було б краще, звісно, по сприйняттю. Але, ну, ось так, воно прямо веселіше. Однозначно, плюс підсвітка, плюс усі такі речі. Але, фактично, відмінність наразі у вартості між двома комплектаціями 150 тисяч. Так. Я тут не бачу відмінності на 150 тисяч. Ну, це через те, що знижку більшу зробили так, на так. От якби було там, як раніше, 50, так. То тут ти такий, так, звісно, треба брати ось це. Звичайно. Ну, тому що тут ти просто веселіше від цього. А так, давай перелічимо, що ми тут маємо. Ми тут маємо кластер цифровий, ми тут маємо кнопку відкриття багажнику, маємо зміну режимів. Асистенти. Є асистенти, ну, так, вони асистенти електропривід досить умовні, багажника, але вони є. Вибір кольору салону. А що значить вибір? Ну, ні, давай зараз ми закінчимо по комплектації. І все, насправді, слухайся. Дзеркало. Ну, дзеркало, так, да, але це вже дрібниця. Тобто, ну, не так багато. А датчик дощу ще тут з'являється? Там немає датчика. Там датчик світла. Кілес тут є? Так, безключовий доступ, запис кнопки у всіх комплектаціях. На передніх дверях тільки. Так. Ну, небагато, небагато. Але ти кажеш, тут можна обирати салон. Так. Покажеш? Звичайно. Це називається синій салон, але я б сказав, що він такий собі біло-синій. Подивіться, синя шкіра ось тут, тут біла алькантара і білий шкірдан. Сидіння виглядають просто фантастично прикольно. Панелі білим пошиті тут. Такий, знаєте, сніжно-білий, я б сказав так. Дуже-дуже приємно. Так, далі. Блін, стоп, почекай, зніми карти. Карти також сині. Карти сині, чи мені здається? Сині. І торпеди також сині. Пластик синій в карт на картах. І низ, дивись, синій. А ось це... Ну, рідкість. Як у Hyundai на відлюк. Так, як у Hyundai на відлюк. Ну, це рідкість, однозначно. Давай далі. Червоний. Коли ти мені казав, що це просто червоний, я не сприймав, не думав, що він настільки... Ну, це суперспорт. Це є цей суперспорт. Це чорна алькантара, червоний комбінатор. Ну, малювали дуже грамотно, як мені здається, тому що це не викликає такої неоднозначності, як, наприклад, червоний салон в Porsche Cayenne. І чорна стеля, слухай. Я б сказав, так, що це найприкольніша червоного салону, що чорна стеля. Да, це найприкольніша комбінація, однозначно, так. Причому. Єдине, що ці автомобілі на 150 тисяч дорожче, а у всьому іншому це топово. Це найкраще з того, що поки я побачив. І ще якісь є, так? Да? Чи чорний-чорний? Чорний-звичайний-чорний. Чорний-звичайний-чорний. З червоною стрічкою. І хотів ще показати вам ось це. Ну, здавалося б, так? Да? Як у Хонди. Ні, бачиш, воно, типу... Не просто якийсь там замок, знаєш, типа. Нічого так. І чорний на чорному буде з чорною стелею? Ні, це саме класичний салон. Не цікаво. Ось це найцікавіше, ось це друге найцікавіше, ну хоча той теж також непоганий. Саме так. Популярний це той, що в салоні стоїть, кремовий. Угу. Блін, я за оцей. Треба брати. Бери. Зробити знижку ще? Звичайно. Ні, це вже камеру треба вимикати. Так, а ось це виходить базова комплектація комфорт і світлий салон коричневий. І я вважаю, що ось це найкраща комбінація. Чому? Тому що на відміну від тих салонів, які ви тільки що бачили, там доплата 150 тисяч за комплектацію. Комплектація насправді не те, що вже аж занадто суттєва, а от тут прямо топчик. Тобто цей автомобіль коштує 916 тисяч із ось таким от салоном. Якість виготовлення, ну, типу, не ідеально все, не ідеально. Але, знову ж таки, коли ви прийдете подивитись на більшість автомобілів, а я всім раджу, і в тому числі Toyota, ви зайдете і зробите ось так, там буде не краще. Буде, ну, от, краще буде в BMW.
Оце важливо розуміти. Наче все зрозуміло. У нас є автомобілі за 916 тисяч гривень, є автомобіль за 1 050 000. 70. 1 070 000. І є автомобіль за 1 000 000, там вже 170. Давай пройдемось по конкурентам. Тут важливо розуміти, що MG – це типу китайський бренд, але це типу європейський бренд. Тобто ось ця історія, яка починається з 24-го року, про щось та вже каже. І, в принципі, коли ти дивишся на якість виконання деяких елементів, про які я там казав, там фіксуються сидіння, ну, тобі, я таку, ну, прям дуже нечасто таке зустрічаєш. Тому увага до деталей, до дрібниць якихось тут є, вона присутня. Зазвичай в китайських автомобілях цього менше. Ви можете елементарно це перевірити, прийшовши в салон в будь-який по Україні, відкрити капот і подивитися, як там все організовано. Отакі, знову ж таки, елементарні речі. Ви можете нічого не розуміти в тому, що там з двигунами. Я, наприклад, нічого не розумію, що тут з двигуном. Я не знаю, як тут буде ходити коробка. Але треба розуміти дві речі. Що тут все охайно організовано, це перше. Тобто там працювали. І 5 років або 150 тисяч. Я вважаю, що це два головні аргументи для цього автомобіля. Але конкуренти, знову ж таки, не сплять. Конкурентів можна умовно поділити на китайських конкурентів, на корейських конкурентів, на європейських конкурентів. Правильно? Те саме хотів сказати, так. Ну, ми не зупиняємось на конкретно китайських конкурентах, тому що ми, ці машини спокійно можуть конкурувати з європейськими брендами. Як вони роблять в Європі, так? Так, розумію, так, так. І щодо... Давай, ну, просто почнемо. Хто головний конкурент MG HS? Ну, частіше за все порівнюють з Kia Sportage. Це якщо брати європейські бренди. Kia Sportage. Так, якщо брати китайські, то Tiggo 7. Ну, дивись, стосовно Kia Sportage, звісно, це я маю запитувати тебе, але я просто хочу зараз свою думку дуже коротко висловити. Kia Sportage набагато сучасніше виглядає, це, по-перше. Так, він же так. З нового покоління, в нього по-іншому... Вони експериментують дуже сильно зовнішнім да, виглядом, тому і, так, і в тут нього дотримується більш класичного салон. Дизайну. У вас відчувається, що це трошечки такого, ну... От ближче, можливо, до попереднього закомпонуванням, а за підходом. Ну, да, стиль, там? Стиль. Більш класичний. Так, да, більш класичний стиль, все правильно. Ну, можна віднести так, вважати, що це ж британський бренд. У них у всіх своїх брендах дотримується класичного стилю. Як в Range Rover, так і в MG. Непогано. Вони не гоняться за дисплеями. Так, є модель з дисплеями. One, хочете сучасність, без питань, вибираєте майбутнє, сучасність електромобілів. Ну, да, але хочете класику? Сучасність заключається також в тому, що позаду в тебе буде жорсткі карти. Наприклад, це ну, у всіх автомобілях, оце сучасність. Так, так. Сучасність. А для Kia Sportage сучасність також те, що попереду будуть жорсткі карти в базових комплектаціях. У вас такого, в принципі, немає. Так. Я правильно розумію? Так, так. А базове виконання Sportage скільки коштує? 950 тисяч десь приблизно на тому рівні. 950? Десь так, так. А, тобто десь на $1000 дорожче, ніж ось ця комплектація. А що буде в базовому виконанні Sportage? Дволітровий двигун? Правильно? Так, дволітровий двигун. А, шестиступеневий автомат? Автомат. Старий шестиступеневий. Так, панорами автомат. Не буде там. Там буде підігрів сидінь, скоріш за все. Підігрів керма може бути. LED-світло. Еколед-світло, тобто... Салон, звичайно, не шкіряний, а тканина. Так. Да. Не дуже тканина, скоріш за все. І, ну, скоріш за все, це механічні Peugeot, регулювання це буде. Це не Peugeot, там не буде такого, щоб ти подивився на тканину і сказав, о, блін, ніфіга собі. Тобто буде спрощення, але будуть підігрів вентиляції, скоріш за все, буде якась камера. Можливо, будуть парктроніки позаду. Скоріш за все, а так. Можливо, і попереду, до речі. То, чого у вас немає. Але не буде панорами, не буде рейлінгів, скоріш за все, знову ж таки, не буде. А може, знову ж таки. Колеса будуть меншого діаметру, будуть 17, скоріш за все. Тут 18 і там, да, не буде ось цієї напівшкіри. Ну і, звичайно, я думаю, що шумка буде менше, по крайній мірі, в багажному відділенні все так точно. Да. По розміру буде плюс-мінус трошечки менше. Трошки менше там. Плюс-мінус, але трошечки менше. Там менша база трошки і самому за розміром автомобіль трошки менше. І виходить дорожче. Ну, Sportage насправді дійсно дуже непогана пропозиція, і тут однозначно. І в нього є брат співплатформаний, це Тусан. Так. Тож також на нього зараз знизили вартість, і там є комплектація експрес, якось називається вона 988, здається, тисяч коштів. Це на приблизно така. Скільки на $2000? $2000 плюс-мінус дорожче, ніж ваш MG в базі. І там буде комплектація дуже схожа, також жорсткі ось ці карти, тут, ну, там є спрощення, тому, в принципі, Тусан дешевше. Так. Тусан також виглядає значно сучасніше, але, ну, ось це все буде не настільки приємно. Звісно ж, про електричні регулювання сидінь ми взагалі тут мовчимо, такого не буде і ні в Кія, ні в Тусані, але в Тусані буде непоганий набір.
Насправді також будуть підігріви, буде камера, будуть парктроніки по колу. Буде клімат, до речі, у вас кондиціонер. Ну, так. Тобто є свої переваги, але і вартість дещо вища. Мінус панорама. Треба вважати також, що це довгі гравці на ринку, і вони вже знають, що потрібно клієнтам і як компонувати ціну. Так, так, це вже, тут ти правильно. Ми ще шукаємо конкретно опції, ціни. Звичайно, хтось не любить панораму, але може отримати вже в такій комплектації, хтось навпаки. Просто коли все діло смаку. В деяких брендах, не в деяких, в деяких конкурентів, панорама тобі світить хіба що в комплектаціях за 1 300 000. Так. Розумієш? А тут ти отримуєш за 916 000. Ефект вау, так. А ще, якщо на світлому салоні, так то тут ну, взагалі. Так. Давай далі. Що там ще є? Chery Tiggo 7, Atlas Pro, це якщо брати... Chery Tiggo 7, Chery Tiggo 7 Pro і Atlas Pro. Atlas непоганий автомобіль, в нього є свої переваги, наприклад, iSyn. Так, але там дуже великий мінус, трьохциліндровий двигун стоїть. Там три циліндри, так, це правда. Їде непогано. Тому що це Geely, Geely – це Volvo, і це двигун від Volvo. Ну, десь віддалено так. Плюс-мінус воно все там працює. Якби. З точки зору електроніки – паритет, я думаю. З точки зору цифрових якихось там рішень. Ну, треба пригадувати. А скільки коштує Atlas Pro? Мінімальна ціна від 650 тисяч. 650? Дуже сильно знизилися. А, отак, ніфіга собі, вони демпінгують. Ну, мабуть, хочуть розпродати склад. Скоріше за все. А це за який рік? За 22-й, може, машину? Це 23-й, по-моєму. Точно не скажу, треба дивитись писати. Ну, це дуже солодка вартість. Atlas Pro, ну, в порівнянні, знову ж таки, з 7 Pro, те, що я пам'ятаю, він якісніше зібраний. Це те, що точно можна сказати. В усьому іншому, ну, тут треба порівнювати вже. Є спрощення. Мені здається, автомобіль простіший за MG. Mm. А ти що думаєш? Я думаю, що так. Ну, тим паче, що ну, головний аргумент наш – те, що ці машини продаються в Європі, їх там люблять. Як би продавали Geely Chery – це питання. Аргумент. Слухай, а був краш-тест? Так, звичайно. Якщо він в Європі продається? Ці машини продаються в Європі, краш-тест по Євро НК 5 зірок набирає. 5 зірок? Так. Євро НК, мені здається, зараз всім роздає 5 зірок чи ні? А є, от зараз побачимо, в є конкуренти не 5 зірок? Конкуренти? Я прямо перевірю, так. Так, окей. Atlas Pro дешевше. Базова комплектація не серйозна розмова, топова. Я пам'ятаю по тесту, також в мене були якісь претензії до неї, а от середня була нічого. Я думаю, що середня десь спів от, угу. На рівні. А, що там по вартості по середній, не пам'ятаєш? 700. 700? Ну, тут, так, да, тут, блін, 5. 5 тисяч доларів, так? Да? Ну, так. Ну, отак. А що ти тут скажеш? Далі, хто є ще? Із конкурентів, ну, вже менш прямі, але вони, наприклад, наші сусіди Куга. Куга. Да, порівнювали також, ну, десь це більше ще попередній кузов, порівнювали з Outlander-ом. Тому що на минулий кузов Outlander-а була хороша ціна, дуже схожа на цю. Ну, 1 030 000 було останні автомобілі, там трохи більше мільйона виходило, можливо, там були якісь комплектації. Але особливі. На Outlander дивились ті, хто більше хотів атмосферний двигун. Ну, за Outlander питань нема, але Outlander нема ні про що й говорити. Так, а новий ти, вже ти Кугу якось так проскочив. Куга... Там же ж також зараз старт вартості десь 1 030 000, 1 050 000, десь щось так, таке. Так, так, так. Просто що довготривалий час, вона була набагато дорожча. Набагато дорожча. Да, і мало хто розглядав. Зараз, ну, зараз якщо подивитись, всі трошечки так знизили ціну. Всі, там, тут, чого ми намагаються, знімаємо, так, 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 а, намагаються також подешевшила. Вона була набагато дорожча, і там просто є свій клієнт, який з попередньої Куги пересідає на наступну. І на інший бренд є в нас клієнти, які міняють, але це важче зробити з Куги, переманити на щось. Ну, звісно, звісно. Є клієнти, які віддані бренду, люблять ці автомобілі. Ну, і Ford – це все ж німецький автомобіль, конкретно ця Куга. Вона скроєна в Німеччині, і там ти коли сідаєш, ти розумієш, за що ти переплачуєш, там краща посадка елементарно. Так, і інші конкуренти, мабуть, згадаю. А що в тебе там? Ну, Хавал, ну вони вже подорожчали. А, ти зробив? Ти підготувався? Так, звичайно. Раз четвертий, але вони вже також дорожчі. Але в нас навіть Хавал, є клієнти. Ти пропускаєш Хавал знову. Ти так... Хавал дорожче. Хавал це вони який? Підняли який? Ціни. H6? H6. І скільки він коштує? Сумісім... Що означає дорожче? 1 180 000 – це мінімальний. 1 180 000 за Хавал? Так. А як...
Десь рік тому вони підняли дуже сильно ціни, я так розумію, що це через... По якості виросло? Курс, я думаю, що курс так доларів зріс. Ні, у нас від 22-го року воно було не дуже, а от 23-го машини такі пішли, прямо у-у-у. Я так розумію, через ціни. Я їздив на Хавали 6, не знаю, якого покоління зараз таке продають чи не таке. В принципі, норм. Ну, нормальний автомобіль, нічого не скажеш, такого прямо. Але, якщо питати мене, а що ти можеш згадати, то теж нічого. Так, добре. Хавал, RAV4 дорого. Хто ще є? Рено. Mazda CX-5 також дорого. Рено, ну, Каджар. Там зараз Каджар, да, він... Вони але теж він... дещо схожі, схожі за рахунок форми. Наскільки я пам'ятаю, що їх вже немає. Немає? Калеоси є, а Калеос більше. Nissan Qashqai дорого. Qashqai, він дорого і він менший. І X-Trail, він більший. Я тобі хочу сказати, що по салону. І там, якщо не помиляюсь, там по Nissan майже всі гібриди вже. Ну, у них м'який гібрид, вони технологічніші. Вони додали до свого двигуна м'якогібридну систему. Трохи подорожчали, потім знизили ціну. Коротше, там все зараз начебто непогано виглядає, але ну, вони дорожчі будуть. Opel. Opel можна подивитись. Grandland. Grandland. Ні, тут можна подивитись на Grandland. Crossland буде за маленький. Ти не... Я дивився, але не дуже дійшов, тому що ну, їх, наскільки я розумію, не дуже багато і купують, і на дорогах бачу. Були у нас навіть клієнти, які здавали в трейдин Grandland і пересідали на MG. Кілька останній клієнтів. Останній Grandland? 21-го року, 22-го року. А чого вони здавали його? Не знаю, комфорт, мабуть, в MG сподобався більше. Від 1,040 000. Ну, не знаю, ми їздили на Grandland в Хмельницький. Прекрасний автомобіль з дизелом. Принаймні. Але дорожче. Дорожче. 1,040 000. І це вже зі знижкою. Citroen C5 буде дорожче за Grandland, скоріш за все. Peugeot 3008 взагалі краще не згадувати. Класні пропозиції зараз, але вони коштують 1,200 000. Ну, тобто це коли в тебе вже більше грошей і ти хочеш... Ну, Peugeot, стосовно Citroen Peugeot, от у нас, наприклад, були такі так трохи дивно, але хто розглядав Marvel, вони розглядали Citroen і Peugeot. Електрика або ну, дизель або гібрид. Ну, просто, бо там ціна схожа. Ти маєш на увазі, що, типу, люди, які... Мабуть. Не сповна розуму, ти порівнюєш? Ну, таке порівняння взяти, було, взяти, електрику чи гібрид? Ну, так чи, от. Може, дизель? Ладно, шучу. Так, це... Ну, добре, хто іще? Хто іще? Все, я думаю, що ми всіх все. Перебрали. Я просто навіть все. Не уявляю себе. Хонду згадувати все. Сенсу немає. Переходити в якісь інші сегменти, ну, ми ну, вже Honda, переходили. Honda, Subaru, ну... Ну так, да, там все дуже дорого. Добре, тоді я думаю, що можемо робити якісь висновки. А висновок тут, мені здається, може бути один єдиний. Ще, ви ж нещодавно зробили знижку, так? Да? Так. Якби ми прийшли знімати сюди, а ми так просто б не прийшли, два тижні тому, я б сказав, що ось це виконання, там, умовно кажучи, особливо Сергію сподобався синій салон. Я погоджуюсь абсолютно. Кому синій, кому червоний, це прямо дуже... Цікава пропозиція за 1,050 000. 70. Я торгую далі. За 1,050 000 взагалі класно, за 1,070 000 теж непогана пропозиція. Все правильно. Але наразі, враховуючи різницю у вартості в 150 тисяч між цими двома автомобілями, я можу просто абсолютно сказати, що ось це best choice. Ну, і тут да, прямо... тим паче, що ці можуть скоро закінчитись. І я думаю, що закінчиться скоріше ось ці, тому що людина, яка приходить сюди, каже, а що тут у вас? Ви кажете, тут хромовані ручки, розумієте, така у нас перевага, а тут ні. Ну тут я більше дивляться такі, на сідушки, а не ручки. Сідушки, якщо взяти ось той автомобіль, де там знімали, який да. був такий да. салон світлий, ок. Тут нормальна якість цього поліуретану, шкірзам, вибачаюсь. А тут нормальна комплектація, тут є панорама, це те, що треба. Так. Тобто тут не настільки більше опцій, щоб переплачувати, я просто ну, не зовсім розумію. Тобто так, якщо ти хочеш більше вау, якщо ти хочеш там собі оці карти якісь, щоб воно так щось грало, тоді так. Да. Але ось це без чогось. Дякую. Так, будь ласка, заходьте.